Мить у часі новин. 14 постраждалих. Серед них є діти. Після обстрілу вночі по обіді окупанти знову вдарили по Харкову. Вогонь вели з реактивних систем залпового вогню. Обстріляли житловий район у центрі міста. Під ударом опинилися житлові багатоповерхівки, школа та дитячий садочок. Більше про руйнування та постраждалих знаємо я, колега Оксана Нечепуренко. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Оксано, вітаю. Яка інформація станом на цей момент? Отже, вибухи у Харкові пролунали серед дня. Це на початку десь третьої за часом. Цього разу росіяни обстріляли саме житловий квартал у центрі міста. Прилетіло поряд із житловими багатоповерхівками. Коли ми приїхали вже на місце прильоту, там люди збирали осколки, бите скло та потрощені саме рами. Поряд також напроти цієї багатоповерхівки знаходиться там школа, якраз ми її бачимо. Там постраждало, за словами директора, саме спортивна зала та повибито багато вікон. Пропоную послухати, що саме нам розказав сам директор та місцеві мешканці. Я нарахував 46 вікон розбитих. Крім того, не просто вікна, це ж стеклопласт, стеклопакети. Бачите, вирвало. Зараз будемо щось робити, щоб поставити там хоч на шурупи якісь, тому що треба контур закрити на ніч. А завтра будемо вже наводити порядок. Кілька взривів. Я навіть не знаю, 3 чи 4. Після одного взагалі дому затрясло. Ну не наш. А потім буквально через кілька минут вже попали вот это ж видно вот здесь. Росіяни накрили район доволі широко. На відстані більше кілометра від постраждалої школи вже постраждав саме дитячий садочок. Його ви можете зараз бачити. Тут просто розкорочено було спортмайданчик. Винесено вікна у будівлі. Дуже постраждали саме ось дитячі групи і зайнялися матраци від уламків. Під час обстрілу у самій будівлі знаходилася директорка цього закладу та одна з співробітниць. Вони ховалися у коридорі саме під час вибухів. Я пропоную послухати, що саме розказала нам директорка дитячого садочку. Постраждала група ще на другому поверсі. Оця банка, куди прилетіла, в дах. Заходьте, тільки дуже обережно. Це вчительна група. Це самі молодші діти, які відвідували би наш садочок. Це автомоєчка. Ну, ви бачили, матраці викинула на вулиці, тобто, яка була сила удару. Почули вибух, впали, був другий вибух. Ну, внутрі все вже в пилі, в склі. Ми зрозуміли, що це на цей раз це вже до нас прилетіло. Слава Богу, всі живі, ніхто не постраждав. Ніяких військових. Ніякої зброї на території закладу ніколи не було. В результаті обстрілу постраждало 14 людей, троє серед них діти. Вони зараз вже знаходяться у медичних закладах під наглядом лікарів. Також частина постраждалих, саме дорослих, також були шпиталізовані. Їх стан середній. Чотирьом постраждалим не знадобилася саме медична така допомога зі шпиталізації. З однією з постраждалих ми поспілкувалися. В неї, скоріше за все, саме контузія від вибуху, адже вона практично нічого не чує. В неї розбита квартира та загорівся саме ось балкон. Туди потрапили уламки. Я пропоную послухати, що саме вона нам розказала. Чувствую себе омерзительно. Просто омерзительно. Ну вот. Вот это видите, что произошло? Я вообще не знаю, как меня Бог, просто Бог спас.
Оно тут все летело, вот это стекла вот тут. А я вот просто была вот здесь. А так, конечно, было бы все. Все летело. В общем, это все окна, все. У вас руки в крови. Да, тут еще. Там еще где-то в крови. Правоохоронці вилучили вже залишки боєприпасів з місця прильотів. За попередніми даними правоохоронців, росіяни вчергове використали реактивні системи залпового вогню «Ураган» проти харків'ян, проти мирних мешканців. І також усі ці зібрані матеріали згодом будуть передані до Служби безпеки України для продовження вже слідства. Ось наразі це вся інформація щодо ситуації у Харкові. Передаю слово. Дякую. Дякую, Оксано, за таку детальну розповідь. Оксана Нечепуренко із Харкова про сьогоднішню денну чергову атаку ураганами на місто. Росіяни продовжують воювати із мирним населенням, дитячими садочками, багатоповерхівками.